Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу «UA Донбас», а також слухачі українського радіо «Пульс». Мене звуть Максим Бондарєв, це проект «Тема дня» і ми працюємо у прямому ефірі. Тому, якщо вам є що сказати, обов'язково телефонуйте до нас у студію 050 210 08 98, номер прямого ефіру. Сьогодні зранку, 18 лютого, збройні формування так званої ЛНР атакували українські позиції поблизу Новотошківського, Оріхово, Кримського та хутора «Вільний», повідомив прес-центр операції об'єднаних сил на своїй фейсбук-сторінці. Окупанти вели обстріли по нашим захисникам із забороненого Мінськими угодами озброєння і під вогневим прикриттям бойовиків перейшли до наступальних дій та здійснили спробу прорвати лінію розмежування. Чого прагнуть бойовики, намагаючись прорвати лінію розмежування, будемо обговорювати сьогодні з нашим гостем Сергієм Шакуном, екс-керівником військово-цивільної адміністрації, а також учасником бойових дій. Пане Сергію, доброго вечора. Добрий вечір. Ну, я не учасник бойових дій, у мене немає на посвідчення нічого. Але ви брали участь у війні? Ну, в війні ні, ну. Що ж, давайте перед тим, як почнемо розмову, послухаємо про те, як розпочався бій та скільки загиблих. Про це сьогодні на брифінгу розповів Руслан Хамчак, начальник Генерального штабу Збройних сил України. Відкрили артилерійський вогонь зі всіх систем по позиціям 72-ї і 93-ї окремих механізованих бригад. Також застосовували і калібр 152 мм. Після того десь в районі 5 годин 15 хвилин штурмовими групами вони здійснили спробу по трьом напрямкам атакувати спостережні пости передових позицій цих двох бригад. Це було на проміжку від Новотошківського до Жолобка. Значить, силами підрозділів цих двох бригад було напад тих штурмових груп відбито і зав'язався бій в основному на спостережному посту, він так називаємий «Баня» 72-ї окремої механізованої бригади. Станом на цю годину всі позиції наші знаходяться під контролем наших військ. Десь з 10-ї години противник запросив режим тиші, тому що їм необхідно забрати їхніх вбитих і поранених. Втрати наші після тих сутичок, один загинув, військовослужбовець, на жаль, троє поранених і двоє контужених. Втрати противника підтверджені, 4 чоловіка загинуло і 6 поранено. А також на брифінгу ситуацію прокоментував Володимир Зеленський. Давайте послухаємо і його. Ситуація повністю контролюється і нашу армію, начальником Генштабу. Ми впевнені, що ця провокація не змінить курс, тому що тільки сильною армією можна сідати за стіл переговорів. Курс до того, що ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до миру. Пане Сергію, от послухали президента, він називає сьогоднішні події провокацією. На ваш погляд, що сьогодні відбулося? Ну, сьогодні був наступ російських військ на наші позиції. З окупованої території росіянами пішли кадрові військові на стику, де стоїть 93-я, 72-га бригада, це район Новотошківського, район Горіхового. Спочатку була артилерійська підготовка. Так, як і сказав Хамчак, пішли штурмові підрозділи, захопили там спочатку декілька опорних пунктів, потім зав'язалося. Були бойові дії, наші відбили, наші дали прикриття артилерією, росіяни запросили режим тиші, щоб забрати своїх загиблих, поранених. Зараз більш-менш тиша. То, що я якраз телефонував на Новотошківську до керівника Дмитра і кажу, що там відбувається. Він каже, що насправді те, що
майже в 15-му році було, як росіяни крили. Так Кучно і все інше. Ну, слава Богу, що в населений пункт нічого не прилетіло, ну, осколки залітали, так що насипали. То, що зараз по Поснянському районі діти на карантині, в школах нікого не було. Ну, керівництво військово-цивільних адміністрацій дало вказівку, щоб відкривали бомбосховища. Людей попередили, щоб при, якщо буде наступ, щоб люди могли спуститися ті бомбосховища, які вони самі поробили. Ну і вже за цей час і влада зробила, починаючи з 2014 року. Так що було дуже сильно, і 152-ї, це стволова артилерія, і мінометі 122-го калібру, і 80-го, і танки робили, і гранатомети. Давайте, пане Сергію, давайте подивимося відео. Очевидцям вдалося зафільмувати момент обстрілу. Це з Кіровська. Ну, видно? О! Вон, полетіло ще. Ой, какой. Ого. Ой, ой, ой. Ой, Даня, давай тайдем. Тихо, тихо. О, все, пошел дым. Давай тайдем, сынок. Пошел дым, сейчас. Отойди, пожалуйста. Да ну сейчас, стой, ну стой. Ой, Даня, снимать. Отойди, пожалуйста. Ну, бачите, бьют из-за жилых домов. Із-за жилих масивів, там, прикриваючись українцями, ті, які знаходяться в окупації, і б'ють по нашим позиціям. То, що наші позиції всі відведені від населених пунктів на ту відстань, щоб нічого не могло прилетіти. Давайте послухаємо також, як вибухи відчули мешканці Попасної. Ще одне відео в мережі нам вдалося знайти. Доброго ранку, Попасне, називається. Задолбали. Ось так починався ранок для мешканців Попасної. Давайте поговоримо з Іваном Бухтіяровим, журналістом Громадського, який сьогодні виїжджав в район обстрілів. Іване, доброго вечора. Іване, хотіли в тебе поцікавитись, власне, яка атмосфера сьогодні була в районі Золотого? Я доїхав в Золоте 4, селище Шахти Родіна. Буквально за хвилин 15 після того, як закінчились вже останні обстріли, це було десь там пів на 11-ту. Ну і спочатку на вулицях не було абсолютно нікого, і там лише дуже поступово люди починали виходити на вулицю, тому що якраз підвезли воду, яку люди набирають в пляшки з машин, і от люди так дуже тихо там один з одним говорили, ділилися якимись враженнями. Загальне, от найчастіше, що я чув, що ну такого давно не було. Там хтось казав, що такого не було навіть в 2014 році, хтось казав, що ну це перебільшення, але там з 2018-го такого в Золотому точно не було, казали інші. Ну, якісь от такі були спостереження сьогодні. Скажи, будь ласка, нам, чи обговорювали люди план по врегулюванню війни на Сході? Да, можливо, обговорювали план Володимира Зеленського? Ну, люди в Золотому постійно про це, направду, кажуть, навіть якщо ти їх не питаєш. Люди постійно кажуть про те, що от треба, ну і далі вже залежно від того, що вони думають, чи потрібно далі проводити розведення сил, чи навпаки, ви що, от розвели і бачите, що ми маємо, а тепер от інша сторона пішла в наступ, і от люди от абсолютно всі, вони рухаються в тому самому фарватері, в якому вони мислили до цього. Тобто, якщо вони були за розведення і вважали це таким вихідом з ситуації, таким шляхом для припинення бойових дій,
то вони так само продовжують казати і відповідно навпаки. Почули тебе, дякуємо за те, що долучився до нашої розмови. Іван Бухтіяров, журналіст Громадського. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Обговорюємо ранкові обстріли на Луганщині. Нагадаю, що за повідомленням штабу операції Об'єднаних сил у Фейсбуці, ворог сьогодні намагався прорвати лінію зіткнення і пішов у наступ. Однак українські збройні сили змогли дати відсіч. 050-210-08-98 – номер прямого ефіру. Дивіться, пане Сергію, от журналіст Депо Донбас Руслан Рудомський вважає, що ідея Зеленського щодо розведення сил як частина плану по мирному врегулюванню ситуації на Донбасі, вона провалилась. От як ви вважаєте, ви, зважаючи на сьогоднішні події? Ну, я з самого початку заявляв, що відводити наші війська з нашої землі неможливо. І якщо людина не служила в армії і не дослухається до військових, не дослухається до розвідки, та даних розвідки, і каже, що ми маємо дані розвідки, але я подивився йому в очі, і я побачив, що він хоче миру. Це про Путіна він сказав. От сьогодні йому Путін показав, якого миру він хоче на території України. І це, я рахую, що тільки початок. Тому що у Росії в цьому році кругла дата по Другій світовій війні, по Отечественній війні. І так, як вони люблять скрепи, і сьогоднішній скреп, я думаю, теж обстріл, це був приурочений, і показати росіянам, що от бачите, ми, українці, 5 років тому в Дебальцево наклонили, там котел зробили і все інше. І сьогодні ми хотіли завоювати опорні пункти, знову відвоювати частину української землі, ну нічого не вийшло. Наша армія потужна, та армія, яка була зроблена з нуля майже і за 5 років, і на сьогоднішній день вона потужна. І то, що людина, яка виконує роль президента, сьогодні навіть признала, що у нас є армія, і потужна армія, з потужною армією можна сідати за стіл переговорів. Так що ви правильно сказали, що воно провалилось. Дивіться, от в цей момент, та, які альтернативні плани по закінченню війни ви, наприклад, бачите? Ну, я б хотів би задати вам питання і телеглядачам, навіть в садочку там, чи на вулиці, якщо є там слабкий хлопчик, чи якийсь там його постійно цькують, б'ють. А якщо хлопець пішов, зайнявся спортом, наростив м'язи, теж може дати відсіч. Uh-huh. Точно так і тут. Якщо ми не мали армію, до нас і полізли. Сьогодні ми маємо потужну армію, одну з потужніших в Європі. Но російська армія є сильніша. І що треба робити? Треба удосконалювати армію, перевооружати і робити її сильною, і тоді з позиції сили і розмовляти вже з супротивником. Тому що це не провокація, а це російська агресія. Росія – агресор, і вони прийшли до нас додому, на нашу землю. В мій рідний Первомайськ, в мій рідний Луганськ. Я вже шостий рік скитаюся з сім'єю по квартирам. У мене забрали бізнес в Луганську, і нам з ними домовлятися, з росіянами. Хай вони покинуть нашу територію, хай виведять своє озброєння, важку техніку. Ми зможемо навести лад. Тому що були відвоєвані Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Гірське, Попасне, частина Донецької області. Там нормально, там люди живуть. Да, є безлад те, що тут поруч війна. Справжня війна, не провокації якісь, а війна. І я ще раз скажу, що дані розвідки зараз кажуть, що в останній час росіяни к нашому к лінії зіткнення, к фронту, підтягнули важке озброєння і ствольну артилерію. До цього треба прислухатися. Не треба дивитися в очі там комусь, а треба слухати нашу розвідку і що вона каже. І то, що сьогодні відбулося на Луганщині, я рахую, це тільки початок. Вони будуть провокувати до 9 травня чи до кінця квітня місяця тут утворювати такі провокації, щоб ми сюди підтягнули свої резерви. А потім вони перед травнем місяцем можуть ударити на Маріуполь і підуть на Крим, тому що їм треба Крим з водою, з електроенергією.
Воду вони там після Мюнхена намагалися в Києві, ну це не відомо так більш, що вже поїхали ті ж зелені депутати відкривати шлюзи на Крим, щоб воду відкривати. Не вийшло, не дали. Було таке на тому тижні. Ось що Росії треба. Росії треба Крим з водою, з електроенергією. Їм треба відвоювати ще Маріуполь і до Криму, і до Одеси. І це не треба скривати від людей. Люди повинні знати. Такі бойові дії, люди ж кажуть, що це було в 15-му, в 14-му році. Були професіонали, дворники і шахтери так не можуть бити. Це були професійні кадрові російські військові. Дивіться, давайте згадаємо ще раз, що от Володимир Зеленський, він назвав сьогоднішній обстріл поблизу Новотошківського, Оріхового та Кримського провокацію. Однак Руслан Хомчак, начальник Генерального штабу Збройних сил України, висловив з цього приводу іншу думку. Давайте її послухаємо. І сьогодні була не провокація, сьогодні вони реально, сьогодні, якщо ви знаєте, п'ята річниця дебальцевських подій. І для противника вони це показують, і для всього там їхнього світу, що це їхня була перемога. І сьогодні вони в ніч, ми розцінюємо так, що вони хотіли ті спостережні пости захватити з метою показати, напевно, своєму населенню, всьому, кому перед ким вони звітуються, що ми можемо. От ми захватили, ми продвинулися вперед на якихось 500 метрів, на 300. Це війна, і ті, хто воюють, там кожний метр для тих, хто для воюючої сторони, він дорогий. В тактичному плані, в принципі, в оперативному плані воно не змінює нічого в обстановці, але для людей, які на війні, кожний метр, який вони обороняють, він пролитий кров'ю, він дуже дорогий. Пане Сергію, от Руслан Хомчак каже про те, що кожен метр, який обороняють люди, які відповідно захоплюють ворожі війська, так він є дорогим. Чи означає це, що цей наступ міг бути, наприклад, для підтримки морального або бойового духу суперника? І відповідно деморалізації наших військових. Деморалізації, да. І знову ж їм треба показати для своїх, для своєї вата населення, то що вони превосходять українців. І то, що я ж кажу, що це розроботаний план по дестабілізації ситуації. І плюс до всього, ми ж не знаємо, про що Зеленський в Омані там домовився з представниками Росії. І що йому сказали робити? Ми не знаємо цього. А це показують, що ось дивись, що буде, якщо. А ми всі бачимо, що президент у нас зараз слабкий. І то, що на нього можна надавити. Якщо на Порошенка неможливо було, що він і в Мінську, там, чи в Берліні відстоював інтереси України і захищав, то тут, ну як можна сказати, я побачив в його очах. Ну, я розумію, що в жіночих очах щось можна побачити. До розмови приєднується Костянтин Ільченко, екс-керівник військово-цивільної адміністрації Золотого. Пане Костянтине, доброго вечора. Доброго вечора, радий вас бачити. Прес-центр операції Об'єднаних сил написав у Фейсбуці, що ворог вранці намагався прорвати лінію зіткнення. На ваш погляд, чи можна розглядати це як перевірку готовності українських військ давати відсіч у разі наступу? Ну, по-перше, я можу розмовляти на цю тему зі своєї позиції, а вона в мене незмінна з 2014 року. По-перше, у нас йде війна. По-друге, у нас немає ніяких ліній контактних, розмежування. У нас є фронт. І третє, я за об'єктивність. Тому я читав сьогодні дуже багато думок з цього приводу. Мені прикро, що навіть і в такій складній ситуації більшість займається політиканством, більшість займається якимись там, зіскрібанням якихось рейтингів з цього. Скажу вам відверто, як піхотинець, який 14-го року на війні, безпосередньо в окопах, що відбулося? Відбулася звичайна тактична операція. Але вона мала два моменти, два завдання. Перше – це військове. І воно полягало традиційно при таких операціях. Це розкриваються ворожі
вогневі точки. І друга складова військова – це захоплення скритого спостережного пункту. Що це таке? Це мова йдеться про секрети. Таке часто на війні відбувається. Я навіть скажу, що не іноді, а взагалі це перше завдання ті, хто стоїть на передній лінії, вразити спостерігачів. Тому це завдання було виконано за підтримки ворожої артилерії, наскільки я зрозумів. І те ж саме і ми робили, і робимо, і це ще раз свідчить, дуже яскраво свідчить, що йде справжня війна. Не про який наступ не можна говорити, бо ця операція виконувалась звичайним ДРГ, який по уставах Росії насчитує не більш там 16 бійців разом з командиром. Тобто це захоплення цього пункту. От. Це вже нагнітання і якось там показати, що тут ну, дійсно тут такі речі відбуваються, щоб тут я згоден з Сергієм Шакуном, щоб ну, такий зробити градус накалу. От. Але є й друга складова. Вона полягає в психологічно політичному. По-перше, дискредитувати Збройні Сили України. По-друге, внести якийсь такий, ну, тобто елемент страху, недовіри. От. І саме головне, Росія от цим випадком показала своє ганебне відношення до керівництва України, до офіційного керівництва України. Тобто воно плюнуло і показало, що те, що ви, про що ви там розказуєте, про що ви там сподіваєтесь, що ви там збираєте якісь там плани в Нормандію, все це їх взагалі не цікавить. Почули вас, пане Костянтине, на жаль, обмежені в ефірному часу. Дякуємо за те, що долучились. Костянтин Ільченко, екс-керівник військово-цивільної адміністрації Золотого, був з нами на зв'язку. Пане Сергію, от скажіть, будь ласка, на ваш погляд, от сьогоднішній прорив, сьогоднішня атака по українським військовим, чи є це таким собі намаганням Російської Федерації схилити Україну до перемовин з представниками так званої ЛНР або ДНР? Ну да, є це пряме, щоб ми почали ця влада, яка є зараз, щоб заставити її розмовляти з представниками ЛНР і ДНР. І Росію вивести з орбіти військових дій, щоб з Росії були зняті санкції. І Росія вмила ручки і сказала, що ми тут ні до чого. Це і є. Ну, то, що ще додати я хотів, да, ну, бачите, ну, тут от Константин казав, що операція. Тут вийшло, прощупували ще взаємодію наших підрозділів. Тому що вони вдарили між двома підрозділами. Це 93-ю бригадою і 72-ю. Дві славетні бригади. І вони отримали горіхів і добряче отримали. Так що хай не лізуть. Взаємодія між підрозділами у нас нормальна. Ну а то, що намагаються вони все зробити, щоб посіяти в Україні хаос. Їм не потрібна ні Луганщина, ні Донеччина. Їм потрібна дестабілізація в усій Україні. В усій Україні. І показати всьому миру, що у нас тут іде братовбивча війна, українці з українцями воюють. Тобто це є таке певне намагання повернути Україну в орбіту російського впливу. Так, да, знову зробити Радянський Союз 2. Бачите, з білорусами у них не виходить, тому що і батько вже сказав, що не хоче кожен рік у Путіна в кінці року просити там паливо, чи газ, чи ще що-небудь. А тут такими засобами, то що бачать, що керівництво слабке, що міжнародну підтримку вже втрачена Україна, і що можна вимагати і ставити умови ці і на Мюнхенській конференції по безпеці 12 пунктів, які вони запропонували. Це і вислов того ж самого Сережі Сівоха, то що треба єднатися, треба робити щось цікаве, обще. Ну сьогодні ввечері вже він додумався, що не треба, тому що і добровольці,
і військові заявили, і майданівці сказали, що вони прийдуть на цей захід. Ну, а так вийшло, що вони одумалися, побачили знову то, що громадськість проти всього цього, що вони дуркують, так сказати, і відмінили цей захід уже. Так що, ну, Сівохи такий модератор чи військовий. То займався, це вже інша розмова, пане Сергію. Дякуємо за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію та поспілкувалися з нами на цю тему. Сергій Шакун, екс-керівник військово-цивільної адміністрації Попасної Попаснянського району, був з нами на сьогоднішньому ефірі. Для вас працював я, Максим Бондарєв. Традиційно кажу вам, любіть людей та думайте головою. Побачимось вже завтра о 19:20. До зустрічі.